конфлікт, який виник в 47-й бригаді? Не було ніякого конфлікту. Як не було ніякого конфлікту? У мене нема ні до кого нічого особисто. Валерій Залужний вам пропонував очолити бригаду? Сержант не може бути командиром військової частини. Ну, вам потрібно було тоді закінчити офіцерський курс. Для мене це все фікція, це формальність. Дуже рідко можна побачити, що президент запрошував в свій кабінет головного сержанта. Мені, звісно, все це навколо дуже дорого, але я не хочу просто зі цього знищити себе як особистість. Ахметов, Порошенко, Аваков – представники діючої влади. З їхнього боку вже були якісь для вас пропозиції? Так, приходив. І від Ахметова приходив. Ви розглядаєте можливість піти в політику? Я волів би знаходити достойних людей, в яких я бачу ті якості, яких не вистачає мені. Вибачте, але так ви зробили із Шаламагою. Саме так. не І я вийшло. помилився. Можливо, не треба шукати якихось інших людей, а самому пробувати бути цією людиною. Комплекс самозванця. Вас це розслабляє? Біль дратує, тому треба щось, що якось компенсує роздратованість. Ви багато болю відчуваєте? Я фізичний біль відчуваю. Сухожилля, нерви пошкоджені, це воно не вилікується. Ми планували інтерв'ю, що нам треба буде перериватися, щоб ви могли зробити ін'єкцію То знеболювання. було інше. То так. було ще інше? Так. Та зі здоров'ям багато проблем. Які ви отримали зараз на фронті? Ну так. Предпліччя, шкіра повністю втратила чутливість, бо перебите сухожилля. Дуже маленький уламок, але не сухожилля, а нерв. Ой-ой-ой. Пошкодило нерв і все. Тепер отут ніякої чутливості, а лише Але біль є. монотонний біль. Ви, Тобто сама шкіра не відчуває доторків, але воно болить. ну ви спати можете? Чи вас цей біль прокидає вночі? Та ні, спать не заважає. У ліжку, де нас застала війна, ми говоримо про те, що не дає спати спокійно. Я Марічка Довбенко, і я запрошую вас підписуватись на цю програму, бо в нас тут, як ви бачите, дуже цікаві і визначні гості і важливі розмови. Дуже рада, Валерію, що ви завітали до мене в програму. Це вже наша третя спроба, як каже Бог, любить трійцю. Навзаєм, навзаєм. Дякую за запрошення. Дякую за локацію для проведення нашої зйомки. Сьогодні ми у шоурумі меблевої фабрики Баса. Це простір для людей, які розуміють, що стиль – це не про моду, а про спосіб життя. І перед тим, як ми перейдемо до розмови із Валерієм Маркусом, я хочу ще звернутися до вас з невеличким закликом одразу поставити лайк під цим відео і написати коментар, щоб алгоритми Ютубу показали це відео якомога більшій кількості людей, тому що я думаю, що це інтерв'ю буде варте цього. Я його дозволю собі назвати дуже ексклюзивним, бо ви дуже мало останній час давали інтерв'ю. Та я не особливо, чесно кажучи, горю бажанням давати інтерв'ю. Просто я вам обіцяв ще роки 2, мабуть, тому. Вашому поверненню були раді дуже багато людей. Я думаю, що ще більше було не раді. Ну, я думаю, що зараз глядачі з вами не погодяться. Я пам'ятаю, яка я була щаслива, коли побачила повідомлення від вас. Ви пропали ж наскільки, на 1,5 року, і потім я дивлюся, 11 вечора, я лежу у ліжку, повідомлення, бачу, Валерій Маркус, в мене таке відчуття було, що мені сниться щось. Радий, що зробив вам приємно. І на наступний день після цього ви вже повернулися в публічний простір із своїми відео. Я не знаю, можливо, можна це назвати аж цілим серіалом з багатьма серіями про те, що відбулося у 47-й бригаді. 1,5 року, Валерію. Чому так довго, на такий великий період часу ви вирішили зникнути взагалі із публічного простору, при тому, що ви були одним із найпопулярніших і наймедійніших військових? Довго поняття дуже неоднозначне. Для чогось довго, для чогось недовго. Все відбулося вчасно.
Угу. А чому в цей час медійно нічого не робив? Тому що робота не вимагала ніякої медійності. У мене немає якоїсь внутрішньої інтенції, демонстрації свого особистого життя, чи роботи, чи служби. Тобто це момент, коли увага стає самоціллю. Я його переріс, мабуть, років 10 тому. У мене вже цього давним-давно немає. Мене це дуже сильно. Для мене це зайва турбота. Ваша публічність і медійність, вона так само була і пов'язана з роботою, тому що такі збори, які ви робили, і як люди вас підтримували, це було дуже багато. І коли я запитувала гостей своїх програм, військових, кажу, де там Валерій Маркус, що? І вони мені казали завжди, я не знаю, чому він повністю зник з публічного простору, якщо він мав такий потужний ресурс, який йшов на благо армії. Люди дуже люблять навішувати на інших якусь відповідальність. Угу. Не варто так робити. За цей період часу, що змінилося у вашому житті? Де ви зараз служите? Яку роль виконуєте? Служу. Угу. Не можете сказати, де? Та зачем? Це може принести якусь шкоду. Угу. Або просто якісь неприємні речі можуть з'явитися. Зачем? Ви ззовні змінилися дуже. У вас такий новий імідж. Ну так. Це не імідж, я просто економлю на перукарі. А люлька? Я просто не давав раніше інтерв'ю. Добре, а всередині як ви змінилися? Біологічно? Духовно, психологічно, емоційно? Та я просто подорослішав за цей проміжок часу. І все. Угу. От настільки можна було подорослішати, от настільки я подорослішав. Все. Ви появляєтеся в такий дуже турбулентний, скажімо так, для України. А в Україні бувають інші моменти? А я маю на увазі в контексті міжнародних подій. А буває по-інакшому у нас? Було якось спокійніше, а зараз просто весь світ перевернувся з голови до ніг, чи навпаки. Колись Америка була нашим основним союзником, в чому? гарантом, Гарант? одним із гарантів безпеки. Що вони гарантували? Ну, як ми бачимо, мало що. Ну, так а що змінилось? Зараз вони зробили такий розворот в сторону Росії, і для багатьох українців це таке велике розчарування, що ми тут захищаємо свободу і демократію, які Америка сама просувала в всьому світі, а зараз вона така, та неважливі для нас це все. От я особисто відчуваю велике розчарування через це. На вас це якось впливає? Ні. Взагалі? Ні. Як я можу використати це в своїй роботі, цю інформацію? Як це впливає на мою роботу? Ну, ніяк. Коли Америка тимчасово зупинила для нас допомогу і надання розвідданих, це хіба не впливало ніяк на вашу роботу? На мою? Так. Ні. Добре, як змінилося те, що наш головний союзник... Та весь час щось відбувається. Весь час щось відбувається. Вже заспокойте людей, які от вже не можуть дивитися і слухати Зачем? те, що А відбувається. люди хочуть заспокоюватись? Ви вважаєте, що ні? Звісно, ні. Стрес – це наркотик. Мозок сприймає стресові новини як дуже важливі. І тому люди поглинають все більше і більше негативних новин. Неважливо, важливі вони чи ні, має це відображення в їх житті чи ні. Є межа. Мені здається, ми перейшли цю межу. Що ж перейшли, не перейшли, ну. Перенасичились. Ну, яка тут межа? Людина або знаходиться в стресі, або не знаходиться в стресі. Поглинає негативні новини, або не поглинає негативні новини. Давайте я, напевно, скажу так, щоб не за всіх говорити, але глядачі напишуть свої відчуття і думки. У мене відчуття такі, що от якась надія і віра в те, що справедливість буде віднайдено в тому, що ми покараємо агресора і ворога, вона останнім часом просто зійшла на нівець. У вас взагалі немає такого відчуття? Та я просто роблю свою роботу. Яка ваша тоді ціль? Бо я озвучила ціль, що от ми маємо... Зберегти державність.
якщо ми говоримо про глобальні речі. Добре, збереження державності, воно якось має відношення до територіальної. Це Державність і націю можна зберегти, навіть втративши території. для збереження нашої державності основна, по суті, зараз Зберегти державу. інструмент, напевно, і гарантія нашої безпеки – це є Збройні Сили України, так? Так. За ці 3 роки ви сказали, що ці 3 роки повномасштабної війни показали, що система Збройних сил вона не спроможна до важливих реформ. Враховуючи це, чи можуть тоді Збройні сили стати ефективною гарантією безпеки? Якщо система не спроможна до цих змін, все навколо змінюється, а система залишається статичною, вона вмре. Вона вмре, бо вона не адаптується до зовнішніх викликів. Через певний період часу система вмре і вже не буде нашою гарантією безпеки, якщо вона не буде змінюватись, ви до цього ведете? Система має адаптуватися. А ось вона не... Війна змінюється. Так, ви кажете... Те, що було ефективним, свою ефективність втрачає. Ось це ваш основний посил ваших відео, з якими ви зараз повернулися. І я хочу запитати, якщо немає цих змін, вони не відбуваються, тобто через певний період часу ми зіткнемося, що ми все... програємо, так. Так. Так, ми програємо. Скільки в нас є часу? Я що, Ванга, що? Я не знаю. Ну просто так, як ви кажете, що настільки складно йдуть ці реформи. Та їх нема. Ну ось. Тобто ми йдемо в тому, що все. Ми не йдемо, ми стоїмо. А треба йти. Ми стоїмо. Росіяни насправді адаптуються набагато швидше за нас. Тобто ви песимістично налаштовані щодо нашої спроможності? Ні. Чому песимістично? Є просто речі, які треба робити. Все. Чи вдасться, я не знаю. Але треба робити. Все. Як я вас чекала, я прочитала вашу книгу. Так, прочитала, що в мене таке відчуття, що я вас вже дуже добре знаю. Це ваша автобіографія. І вона дає таке хороше розуміння вашої непростої і непересічної особистості. Хлопця, який 18 років прийшов в армію, по суті, не мав ніяких знань, не мав вищої освіти. І зараз є людиною, яка говорить про важливі системні зміни, які потребує наша армія. Як ви отримали цю компетенцію? З досвідом. Проходить час. Люди отримують якийсь досвід. Ну, але ви знаєте, що є багато ваших так само військових і побратимів, які так само мали можливість отримати цей досвід, але І вони його отримують. Просто застосовують в інших напрямках. Я б не виділяв би себе якось надто вигідно, особливо в порівнянні з іншими. Вас буває інколи комплекс самозванця? Що таке комплекс самозванця? Ну, це коли тобі здається, що ти нічого насправді не знаєш, хоча... Ну, наче я перманентно в ньому живу. Ага. Тому мене дивує, що загалом через це деякі речі мене дивують. Які? Ну, коли мені вперше довелося відправляти в Генштаб зміни до штату нашої військової частини, коли мені довелося це робити, приймати рішення, як змінювати штат, що вводити, що виводити зі штату, сили, засоби. І коли цим раз займалася людина, яка цим має займатися, яка по компетенціям має дуже сильно мене переважати. Ця людина раз це зробила, не змогла, другий раз зробила, не змогла. Але роботу треба було зробити, і врешті-решт просто вимушено мені довелося за це взятися. І мене тоді здивувало, що ну як так? Ну, типу, я ж в цьому не розбираюсь. Як так виходить, що в мене вдалося зробити це трошки краще? Ну, це те, що я говорила пару хвилин тому. От, і мене впродовж усієї роботи, коли мені вдається щось зробити краще за інших,
Мене це дивує. Чого в них не виходить, так? Я зі своїм мінімальним рівнем знань і досвіду, чому мені вдається це зробити краще за когось іншого. Це навіть не дивує, мене це злить. Мене це злить, бо це мають робити інші люди. От емоція злості. От ми з вами перед цим говорили трішечки. Ви казали, що це, напевно, основна емоція, яка вами керує. Так. Чому? Як вона виникла? Байдужість до людського життя, коли ти ставиш накази і ти знаєш, що наслідком цього наказу є 100% смерті людей, і ти не робиш нічого, щоб збільшити шанс цих людей на виживання, більш того, що і наказ цей дурний. Ти знаєш, що він дурний, а ти все одно його ставиш, і типу, мать йоб. Бо мене цей генерал вже задовбав, зробимо вже, як він скаже. Люди йдуть, виконують цей наказ, запитують, а що нам не дали тих чи інших засобів. А потім виявляється, що ті чи інші засоби не дали, бо там камбріг на когось образився, що хтось щось не взяв. І оця от особиста якась обідка мала наслідком там 12 загиблих людей. Тобі плювать. А на наступний день те саме. А через день те саме. Ви стикаєтесь із цим там, де ви зараз служите? Це скрізь. Ось це байдуже ставлення до людських доль, воно це системна історія. Якщо десь інакше, це статистична погрішність. Системно так скрізь, на всіх рівнях. Гинуть люди, які переважають тебе просто в усьому. В рівні людських якостей, в рівні компетенцій організаційних, управлінських, розумово. Тобто люди, якими ти командуєш, переважають тебе в усьому, але ти їх сприймаєш просто як там ці, чоловічий ресурс. Ось це мене злить. Дуже багато наших друзів загинули просто на війні. Люди гинуть, це очевидно. Без цього неможливо, на жаль, це війна. Люди йдуть в бій, або їх вб'ють, або вони вб'ють. Інакше це не працює. Але є ризик виправданий, а є абсолютно безглуздий. Джерелом якого є просто цинічність, байдужість, зверхність, марнославство. Я б цих людей навіть водіями до себе не взяв би. А вони людські долі вирішують. Марнославство, заздрість, такі речі. Дивіться, я коли написала пост про вас, коли вийшли ваші відео, я тоді хотіла своєю аудиторією поділитися своїми думками, і в коментарях там прийшли військові, ваші колишні побратими, Микола. О, Господи. І почав розказувати, що це за плач Ярославни, і взагалі вони тим займалися. Такі коментарі від військових. Послухайте. Ваш бік, як ви їх пояснюєте? Той приклад, який ви на початку навели, він стосується особистих знайомств. Тобто там зав'язано на особистих знайомствах, хто кому допоміг, хто кого куди привів. І людина просто захищає те, на чому тримається його комфорт. Це просто сексот, якого поставили на посаду по знайомству. Годували на посаді по знайомству. Людина страшенно тупила впродовж усієї служби. Страшенно натупила під час бойових дій.
Я цю людину запам'ятав тільки через те, що ця людина регулярно пише про мене гадості. От. І це тянуть десь там мені в мою інформаційну бульбашку. От. Кен скинув, каже, ти знаєш, хто це такий? Я на початку не впізнав, а потім згадав. І був трохи, мабуть, здивований. Ну, в мене під постом там дискусія аж прям відбулася. Там аж і Євген Карась прийшов, Дивись, почав з ним щось говорити. Коли людина, будь-яка людина, приходить до вас і починає щось про когось розповідати, поставте запитання, для чого він це робить. Ну, для чого? Яка мета? От в чому внутрішня інтенція людини йти до когось і щось доводити? Переконувати. Ну, зачем? А Женя Карась, до речі, мені часто в коментарях приходять, пишуть про нього багато гадостей. Але Женя зробив дуже багато корисної роботи для армії. Він в армії створював конкретні процеси. Мені все одно, що він і про кого говорить. Слова дешеві, слова нічого не значать. Слова коштують дуже дешево. Дії. За Женя дії є. Мені є за що Жені подякувати. Ну, в глобальному контексті за його роботу. Мені навіть плювати, що Женя про мене думає, це не має значення. Женя зробив корисні речі в армії. Здається, це він публічно не артикулював, тому конкретизувати я теж не буду, якщо він не артикулює. Але він зробив багато корисної роботи. Яка різниця на слова? Це не має значення. А у нас на каналі також є випуск з Євгеном Карасем, який я вам дуже рекомендую переглянути. Такі негативні коментарі в ваш бік. Ви навіть спочатку сказали, що коли ви повернулися, я сказала, дуже багато людей зраділи, а ви сказали, а ще більше, напевно, не зраділи. Ну то. Ну чому? Чому така реакція? Як ви думаєте? Реакція? Ну, що хтось негативно до вас ставиться? Я, наприклад... Слухайте, навіть Ганді знайшли, за що застрелити. А хто я такий в порівнянні з Ганді в контексті миролюбства? Навіть Ганді знайшли, за що застрелити. А ви запитуєте, що до мене є якийсь негатив? Ну, бо колись його не Причому було. безліч від конструктивних, максимально конструктивних, але тоді хотілося б почути якісь аргументи, до банального ресентименту. З вашої реакції на деякі негативні коментарі, з вашої публічної реакції, наприклад, у відео ви поіменно перелічили людей, які підтримали цей наратив «Піар на крові». Я, вибачте, що повторюю це. Ви сказали, що вам неприємно було це чути від багатьох людей. Потім ваша реакція, наприклад, на якийсь коментар, який, мені здається, міг пройти непоміченим, там гном Маркус із нарцисизмом і психічними розладами. Так це смішно. Особливо ваше фото, яке ви публікуєте у відповідь на це. Я як побачила фотографії, подумаю, ну точно чекаю вас на інтерв'ю у ліжку. Мені сподобалось, я вирішив цим поділитись. Вас коментарі негативні не зачіпають ніяк. Та ну що значить не зачіпають? Я ж також людина. Залежить від настрою. Ви реагуєте на коментарі, які стосуються вашого психологічного стану. От навіть... Ви зробили висновок з цього одного ситуації? Зараз назву другий приклад. Давай. Одне із рідкісних інтерв'ю, яке ви даєте, це було моєму колезі нещодавно Роману Бебеху. І коли ви публікували це інтерв'ю, ви іронічно написали «Чекаю експертну оцінку мого психічного стану». Пояснити, чому я так написав? Бо соцмережі – це конверсія. Люди люблять обговорювати чужі недоліки. Якщо обговорення моїх недоліків підніме цю публікацію, я тільки радий. Питання того, як війна впливає на військових, ПТСР, багато військових приймають антидепресанти і так далі. У вас був непростий досвід, я так розумію, що в 2014 році ви навіть проходили лікування. Аж в 16-му.
ну, 16. Це просто вже почало відображатися на фізичному стані. От який зараз ваш фізичний і Зараз? психічний стан? Прекрасно. Ви не відчуваєте потребу звертатися там до психолога і так далі? До психолога? Ні. Психіатра. Психіатра- Я зверталася, До якщо психіатра що, всім зразу треба кажу. звертатися і регулярно. Угу. В книзі ви пишете про те, що завжди себе відчували таким самотнім. Не знаю і не можу збагнути, чому мені ніколи не вдавалося знаходити спільну мову з оточуючими. Я постійно був один. Один ви йшли в далекі подорожі, які займали чуть не півроку. Як до Північного полюсу, здається, ви ходили, так? Чи досі ви відчуваєте себе одинаком? Одинаком? Угу. Та. Самотнім? Ні. Чому ви відчуваєте себе одинаком? У мене немає потреби ділитися внутрішнім болем з іншими людьми. Угу. Навіть з найближчими? Коли мені погано чи я хворію, я просто хочу, щоб мене ніхто не чіпав. Я нікому про це, у мене немає потреби про це розповідати, жалітися і просити про допомогу. Просто немає. Таких думок не виникає навіть в голові. Ви не ділитесь цим навіть з найближчими, навіть з своєю дружиною? Та в мене навіть в голові не виникає такої потреби. Ну, але це, певна, якась емоційна близькість. То Ну, у вас її немає. Навіть з близькою такою людиною. емоційна близькість? Так. То, звісно, є. А при чому тут моя хвороба до емоційної близькості з Ну, не людьми? хвороба, ваш стан, ваші внутрішні відчуття. То. І я Ви роблю їх- все можливе, щоб це не відображалося на моїй сім'ї. Ну, ви здивували тоді Валерію дуже, коли ви одружилися в 23-му році, що півроку до цього ви казали, яка сім'я? То. Як це відбулося так несподівано? Для вас самих, напевно. Війна. Війна багато змінює в сприйнятті. Як вас змінив шлюб? Так поставлю питання. Перше. Чесно, мені складно відповісти на це запитання. Я став спокійніше Угу. в усіх сенсах. Ви сказали, що війна змінює все. І хочу запитати, як вас змінила, чи навіть сказати, сформувала війна, тому що ви на неї потрапили в дуже ранньому віці. І ви так дуже по-філософськи тут в книзі розглядаєте це питання. Як світ створює людину, котра готова вбивати і помирати? Що за трансформація відбувається з істотою, яка створена для любові? От яка трансформація відбулася всередині вас на війні? Така, яка дозволила написати цю книжку. Поставлю питання, яке ставить в цій книзі Юрій Бутусов в рецензії до цієї книги. Чому він, самотній та ображений на світ, вирішив піти у пекло, щоб бути готовим віддати життя за інших, за народ і за Україну? Це питання, як це називається, із пресупозицією, так? Тобто в ньому зав'язано твердження, що я ображений на весь світ. Ну, так. Тобто тут це подається за факт. А я б хотів би почути аргументацію цього твердження. Бо інакше це маніпуляція. Ні, може правда ображений, просто я цього не ідентифікую. Просто хотілося почути аргументацію. І раз вже ви адресуєте це питання мені, я б запитав би у вас, як ви аргументуєте твердження, що я ображений на весь світ. Я скажу, що ви пройшли непростий шлях дитинства. І почнемо з того, як, наприклад, ваш дідусь вас інколи п'яним бив, і вам потрібно було стояти за себе. Але я не вважаю, що вас це зробило ображеним на цей Та світ. я навіть на нього не ображений. По-перше, я йому вдячний. Бо ця людина ціною загублення свого життя надала мені багато практичних прикладів, як робити не треба. Антирольова модель. Тобто людина впродовж усього свого життя руйнувала себе. І дала мені можливість за цим спостерігати. І робити висновки. Тому я навпаки вдячний за досвід. Типу, ну, їй-богу, мене зараз, якщо я б собі там навіть просто поставив би запитання, на кого я ображений, конкретно зараз є в мене образа на одну людину. Не так давно просто відбулася одна ситуація, і я можу сказати, що так, от на цю людину я тримаю образу. Але це ненадовго, це просто тому, що це дуже сильно мене зачепило,
Це було дуже особисте. Людина зрадила. Зрадила після, дуже багато було зроблено, після чого я думав, що, я на цю людину точно можу розраховувати. А потім виявилось, ні. Виявилося, що людина просто кон'юнктурник. Розчарування. Просто, це, мабуть, більше розчарування. Ви пишете, продовжуючи, нарешті стану потрібним, затребуваним, здобуду сенс і розуміння. Там спеціально акцент саме на емоційній, примітивній потребі закрити пустоту всередині себе. Це ваш, як ви приєдналися до Так. армії. Це який сенс вашого життя сьогодні? Сьогодні Угу. сім'я. О, це якраз ті зміни, які з вами відбулися, коли я ставила питання, як ви змінив шлюб. В липні 23-го року, коли ви написали рапорт про те, що йдете з 47-ї бригади. Це був розпал контрнаступу. Наступу. Контрнаступом всі називали конкретну операцію. Тобто контрнаступ в тому контексті варто сприймати як власну назву конкретної операції. З точки зору чітко визначених дефініцій, це не був ніякий контрнаступ. Ви можете сказати, що тоді було конкретно контрнаступ? Це був наступ. Контрнаступом всі називали конкретний план, Угу. який провалився в перші ж години. Угу. Але наступ продовжився. А плани, які всі називали контрнаступом, він провалився в перші години. Він не вистрілив. Тому далі просто продовжили наступ. У вас без є плану. відповідь чому? Що саме чому? Провалилися в першій годині. План контрнаступу. Я собі ставив питання, що треба було змінити, щоб цей план вдався. Угу. Ми намагалися зробити якийсь аналіз проведених дій постфактум. Ми не придумали. Тому шукати причини, чому він не вдався, взагалі, мені здається, це сенсу немає. Я не розумію, як він міг вдатись. Тобто він був завідомо провальний? Розумієте, це історія не 2, не 3 тижнів. Це історія, не яка почалася від старту операції. Ця історія розвивалася за півроку до цього. Як відбувалося планування, як відбувалася підготовка, які підрозділи були залучені. Я до сих пір не розумію, як можна було зробити помилки в настільки очевидних речах. Я не розумію, як всі інші цього не бачили. А це, власне, щодо комплексу самозванця. Я весь час думав, навколо ж нас же ж настільки всі імениті герої України, там, такі славнозвісні командири. То легендарний на легендарним і легендарним поганяє. Типу, треба довіряти компетенціям. Ці ж ознаки, які демонструють, мають бути відображенням цих компетенцій, вони ж не просто так. Виявилося, що просто так. Ви намагалися винести якісь уроки із провалу контрнаступу, але конкретно щодо скандальної ситуації, яка виникла у зв'язку з вашим рапортом. Чи винесли ви для себе якісь уроки з цього? Чи треба було щось зробити, можливо, трішки інакше? Не в моїй владі було вплинути на якісь зміни. Більше того, я не володів компетенціями, щоб ці зміни тоді вводити. Я маю на увазі ваше рішення написати рапорт і його Ні, там все опублікувати. окей. Ви б інакше не поступили зараз. Це була необхідність.
це було? Альтернативи, які вже не було. Цей конфлікт, який виник в 47-й бригаді. Не було ніякого конфлікту. Як не було ніякого Що ви конфлікту? називаєте конфліктом? Конфлікт між формальним лідерством, комбригом і замкомбригом, і вами як неформальним лідером бригади. Та не було ніякого конфлікту. Конфлікт передбачає щось особисте. У мене немає ні до кого нічого особистого. Конфлікт передбачає різні погляди і інтереси. Це не обов'язково особисте. Я з вами згоден. Але в даному контексті, коли це звучить ось так, то слово конфлікт, воно увесь контекст уводить в площину якоїсь особистої неприязні окремих людей. Воно створює враження чогось особистого, когось до когось або до чогось. Конфлікт був в баченні розвитку бригади. Та то взагалі окремо. Типу, бойові дії одне, розвиток внутрішніх процесів інше. Звісно, воно перетинається і має вплив. Але це все-таки різні процеси. Я поставлю питання, яке, я думаю, хвилює багатьох. Я думаю, що ви собі його ставили. Чому ви тоді не стали формальним лідером бригади? З самого початку її створення. Це ж ви були її ініціатором створення. Валерій Федорович був ініціатором створення. Ну, ви прийшли до нього з баченням розвитку батальйону, який став полком, Так. і далі став бригадою. Ви були цим Я ідейним просто зробив натхненником. презентацію. Ну, ви ж могли стати лідером бригади. Ви могли очолити бригаду. Синдром чого? самозванця. Ви забоялись? Ні. У мене немає амбіції бути лідером. Лідер може У змінювати. мене Він немає має більше амбіцій. повноважень змінювати. Що ви це взяли? Що ви це взяли, що командир, наприклад, формальної бригади має цю владу? Чи знайомі ви з історією 78-го полку? Як там очолили люди, весь цей організм, люди, які його створювали, а потім їх просто прибрали з посад і поставили там кадрових офіцерів. Ви тоді горіли, ви цією ідеєю побудувати бригаду. Ви вмовляли Шаламагу, який не хотів і опирався всіма. Що значить не хотів? Людина прийняла на себе відповідальність, йому поставили запитання. Він сказав, єсть так точно. Потім в ваших відео ви розповідаєте, що він не хотів, а ви його переконували. То Ну, що я значить можу не зрозуміти, хотів? Чого ви не, Послухайте, чого ви не очолили бригаду? Я цього не розумію. По-перше, що значить не хотів? Нам поставили задачу, він сказав, єсть так точно, ми поїхали, уся команда вже почала працювати на реалізацію цього наказу, була задіяна величезна кількість людей, були витрачені мільйони гривень на підготовку до переходу батальйону в полк, запущені просто десятки процесів, які зупинити вже просто неможливо. І тут людина, яка сказала «єсть так точно», щоб вислужитись, місяць мовчала, що він боїться, а потім сказав, що не треба, може бути. Типу, ти що, смієшся? Ось, ви бачите, що це явно не людина, яка може Такі, відповідати які- за ці ну, так процеси. давай, ну, Так чому ви не берете на себе формальне Які лідерство в цей момент? Які сценарії дій, альтернатива? Давайте подискутуємо. На засіданні, На якому де засіданні? у вас було, ви розповідаєте У мене історію, де у мене було звання засідання. сержанта. Так, але вас навіть було переплутали із Те, замкомбригом що він і мене прийшли. переплутав, це його особисті проблеми. Ну, Сержант не може бути командиром військової частини. Ну, вам потрібно було тоді закінчити офіцерські курси. Чому ви не Зачем? пішли і не закінчили Бо я офіцерські хочу курси? формувати, я хочу розвиватись і формуватись в межах сержантського корпусу, повноцінного сержантського корпусу. Я не буду, для мене це все фікція, це формальність, це форма, яка не має змісту. Валерій Залужний вам пропонував очолити бригаду? Бригаду? Ні. А що пропонував? Не пропонував він мені бригаду. Ну, а що, ви так уточнили бригаду? Щось інше пропонував Давайте очолити? Я зараз думаю просто над тим,
як тактовно пояснити, що я не буду це обговорювати, але раз я вже дав це розуміти, давайте я не буду витрачати ні ваш, ні мій час на те, щоб якось сформулювати це тактовно, а сказав вже напряму. Багато тут пишете про проблеми в офіцерському складі, про те, як офіцери знущалися над солдатами, вимагали хабарів і так далі. Зараз ви говорите про компетентність, точніше відсутність компетентності офіцерського складу і взагалі про відсутність такої інституції. Офіцерський корпус, сержантський корпус як інституції. Що треба змінити? Таке, що відео розказав. А тобто ми дамо тут посилання просто на це. Добре. Ну, що повторюватись. Ці зміни ви хотіли робити за допомогою Магури спершу як військового підрозділу, а тепер вже як громадської організації. Ви якраз в останньому відео анонсували її створення. Можете трішки детальніше розповісти, як ви бачите, як це буде відбуватися, як буде організована робота організації, як вона буде здійснювати ці зміни? Всі деталі будуть з'являтися тоді, коли у цьому буде потреба. Рівно в такій кількості, в якій буде потреба це показувати. Спочатку ви робили зміни зсередини через Магуру як військовий підрозділ. Зараз це, по суті, зміни ззовні. Вам здається, що є більше шансів вплинути ззовні на систему? Так. А чому? Як? Через публічний тиск? За рахунок соціального капіталу. Я чула, як ви говорили в інтерв'ю, про те, що от медіахвилі, які відбуваються там в соцмережах, в інформаційному просторі, вони дуже впливають на рішення, які приймаються у владних кабінетах. Так. І ви зробили зараз таку хвилю з вашими відео. Чи вплинула ця медіахвиля на якісь рішення у владних кабінетах? Я не знаю, мені не доповідають. У вас була можливість і не раз бути і у владних кабінетах, ви неодноразово зустрічалися з Валерієм Залужним. І навіть з президентом України дуже рідко можна побачити, що президент запрошував в свій кабінет головного сержанта. Ви були здивовані тоді, що вас президент запросив? Ні? А чому? Бо в мене Ви ж єдиний в мене- головний сержант, з яким він зустрічався. Я не знав, я за цим не слідкував. У мене атрофована здатність дивуватись. Це ж був якраз момент, коли відбувалися всі ці різнобіжності в бригаді. Ви мали можливість озвучити проблеми такі президенту? Ви знову запитуєте мене про деталі якихось особистих розмов, при тому, що, можливо, навіть цих розмов і не було. Дивіться, ця зустріч була публічна. Якби вона була не Але- публічна, Так чекайте, ви запитуєте про те, що публічно не було озвучено, правильно? Тобто навіть якщо і воно і було, то воно було не публічним. А якщо воно було не публічним, значить цьому є причини. Це по-перше. А по-друге, може цього і не було. 2 тижні після цієї зустрічі ви пишете рапорт. Ця зустріч вплинула Дивіться. на ваше рішення? Ні. Інше вплинуло. Ви можете сказати, що? Ні. Скільки вже пройшло? 1,5 року, більше ніж 1,5 року. Але до багатьох речей я до сих пір ще до кінця не сформулював особистого ставлення. Я до сих пір для себе остаточно не відділив свою провину в якихось моментах від того, на що я не міг вплинути. Це стосується дуже багатьох людських трагедій. З близькими мені людьми, яких вже не стало. Все, що можна було описати конкретно, я це зробив у відео. Усе, що не було озвучено у відео, значить, це усе ще поза межами мого чіткого усвідомлення. Ви сказали сьогодні неодноразово про байдужість і цинічність десь там військового командування, точніше.
Коли ви зустрічалися із верховним головнокомандувачем, президентом Зеленським, що ви відчули з його боку в цьому контексті? В якому контексті? Ставлення до людей, бо ви сказали про цю цинічність і байдужість. Та це була Військового коротенька керівництва. зустріч. Ну, яке у вас враження добре в загальному склалося з особистої зустрічі з Володимиром Зеленським? Хороше. Він функціонер. Він людина, яка знаходиться на посаді президента. Яке в мене має бути ставлення? Повернемося до хвиль медійних. Такі хвилі також часто в контексті питань армії також часто роблять там Юрій Бутусов, Мар'яна Безугла, Олексій Арестович і там ще інші різні персоналі, і всіх ми не будемо перелічувати. Ви дуже багато прізвищ називаєте впродовж нашої розмови. Безвідносно до вашого особистого ставлення до них. Давай, я категорично не люблю обговорювати персоналі. Я ж кажу, Я готовий з безвідносно, вами обговорювати явища, але не персоналі. безвідносно до вашого особистого ставлення до Добре, але я б персоналі. хотів би просто зробити цю маленьку ремарочку. Чи такі люди, які піднімають такі хвилі, вони є ситуативними союзниками для вас у зміні цієї системи? Я не знаю, я за ними не слідкую. Кого ви бачите для себе союзниками у тій справі, яку ви робите? Ситуативно союзником може бути будь-хто. Тоді виходить, так як я сказала, озвучила ці імена, В ситуативно навіть вони 41-му можуть. році до антигітлерівської коаліції доєднався навіть Радянський Союз, який з нацистською Німеччиною у вересні 1939-го розпочали Другу світову. Так. Тому ситуативно союзником може бути будь-хто. Але завжди важливий контекст. Ви сказали, тих, хто точно не можуть бути союзниками, ви озвучили у відео, Так. хто не може фінансувати. Так. Ахметов, Порошенко, Аваков, представники діючої влади. З їхнього боку вже були якісь для вас пропозиції? Так, приходив. І від Ахметова приходив. Ага. І ви їх посилали далеко? Ні, ми не посилали. Ми делікатно пояснили, що типу, ми за рахунок бригади Рінату Леонідовичу рекламу робити не будемо. Якщо ви хочете допомогти, ми раді будемо прийняти вашу допомогу. Тобто, розумієте, важливий контекст. Йде повномасштабна війна. Так. Якщо до нас приходять і говорять, можемо вам допомогти. Це питання стосується людських життів. Так. Тому завжди важливий контекст. Ми готові прийняти допомогу, але піарити ми не будемо. Ага, та сторона хотіла давати кошти тільки якщо ви будете піарити. Без деталей. Там мова йшла не про кошти, а про речі. Ну, на цьому розмова закінчилась. Ну, ми попрощались, а далі просто ніяк це не розвивалося. У своїх відео ви сказали, що Магора не буде ніколи політичною партією, але так чи інакше вона буде впливати на державно-політичні процеси, на військову політику. Зараз в суспільстві є така велика довіра до військових, і багато хто хоче, щоб саме військові робили ці зміни в державі. Очевидно, що там на наступних виборах велика частина військових піде на ці вибори. Чи колись в майбутньому, навіть не зараз, а в більш в далекому майбутньому ви розглядаєте можливість піти в політику? Я про це не думаю. Ну, я, в принципі, про це не думаю. У мене немає відповіді на ваше запитання. Коли я читала цю книгу, ви тут кажете, що у вас був досвід стати іграшковим взводним у класі, і вам тоді... Іграшково? Да, ви Так і таки написав? пишете. Так і написав. А, це, мабуть, я мав на увазі в сенсі, що це все-таки школа, якби, а Ну. посада називається командир взводу, але це все-таки школа. Мабуть, це я мав на увазі. І вам дуже сподобалось, цитую, це п'янке відчуття влади. Так. І ось це, що Тому що ви... влада руйнує. Ось, і от той факт, що ви не хотіли отримати цю владу в бригаді. Так В тому числі саме ви так. боїтеся Я влади. не хочу себе руйнувати. Саме так. Це також причина. Мені, звісно, все це навколо дуже дорого, але я не хочу просто з цього знищити себе як особистість. А Я ви, кажу не про фізичну смерть. Я кажу про моральне падіння. а ви думаєте, неможливо отримати владу і не знищити себе?
Достатньо того, що можливо отримати владу і знищити себе. Ви обираєте уникати влади, виходить. Я волів би знаходити достойних людей, які набагато краще за мене, в яких я бачу ті якості, яких не вистачає мені, і робити усе можливе, щоб їх підняти туди, де вони мають бути. Вибачте, але так ви зробили із Шаламагою. Саме і так. не І я вийшло. помилився. Так. Я Ну, помилився. Ця ситуація, вона показує, що, можливо, не треба шукати якихось інших людей, а самому пробувати бути цією людиною. Комплекс самозванця. На кінець невеличкий шабліц. Кому ви б ніколи не дали інтерв'ю? Гордону. Я не розумію, як люди йдуть на інтерв'ю до Гордона. Ну, от їй-богу, я не розумію, як ці люди собі це пояснюють. Як люди йшли на інтерв'ю на канали Медведчука, там, цей 112-й, там, ЗІК. У книзі ви пишете, ми живемо емоціями, відчуттями. Смішні ці. Тапочки. Тільки зараз побачу. У книзі ви пишете, ми живемо емоціями, відчуттями, враженнями. Страх, задоволення, секс, екстатичні моменти щастя. Коли ви відчували найсильнішу емоцію, що це було? Страх в дитинстві. Пов'язаний з батьками. Угу. Коли хтось напивався чи був в наркотичному угарі. Угу. Я був дуже малий. Там, 3 роки, 4 роки. Але це найяскравіші спогади з дитинства, коли мені було дуже страшно. Коли маму били, мама ховала мене під ліжком, ховала на балконі. Це просто різні ситуації. Це були найяскравіші, мабуть, мої враження за все життя, пов'язані зі страхом. Бо я був безсилий. Я пам'ятаю, в мене був іграшковий пістолетик такий. Там натискаєш на цей спусковий гачок, і там щось всередині розкручувалось, і він якісь звуки віддавав. Я пам'ятаю, що я в цього дядька, він маму б'є, а я в нього цим пістолетиком, Тепер Це прям... є трішки більше розуміння, чому ви в 18 років обираєте йти в армію, Це якщо було чесно. боляче. Страшно. Про страх ви в своїй книзі пишете. Я пишався тим, що не зазнав жодного страху, але це була ілюзія. Страх з'явився потім, за тиждень, у ліжку. Він підкрадався, коли я лягав спати. І це ПТСР. ПТСР. Воно всіх нас доганяє. Тут це стосувалося ситуації, коли ви пригали з парашута. Так. Але ви все одно йшли на Але зустріч. ефект той самий. Коли ти стрибаєш з парашутом вперше, тобі не страшно, бо ти не знаєш, чого боятися. А потім, коли проходить певний час, там 2-3 тижні вже після стрибків, воно нас доганяє, і ти починаєш бояти. Ти згадуєш оцей момент стрибка. І це прям аж в піт кидало. Але недовго. Це десь є певний період адаптації. Я думав про те, що це ви зачитуєте. Книга закінчується раніше. Значить, це буде в наступній книзі. Коли буде наступна книга? Не зараз. Ви не почали ще її писати? Вона буде опублікована не зараз. Якби ви могли змінити одну подію в вашому житті, яка б це була подія? Ніяко. Що для вас було найважчим у житті? Навчитися заново любити людей. Ви навчились? Ще ні. Але ви змогли полюбити одну людину? Я зараз кажу не в контексті сім'ї. Я кажу в контексті суспільства. Себе в суспільстві. А себе ви любите? Звісно, є чітке розділення між любов'ю до себе і самозакоханістю. Можна бути самозакоханим
і не любити себе. Коли ти самозакоханий, але в тебе купа комплексів. Із зовнішністі, із того, як тебе сприймають люди. От те, що ми з вами обговорювали, коли ти щось комусь намагаєшся довести. Переконати інших в своїх поглядах. Причому в емоційних поглядах. Тому любов для себе, вона важлива. Любов до себе, вона важлива. Це гармонія існування з собою. Це прийняття себе. Це піклування за свій організм, за своє тіло, за своє здоров'я, за своє фізичне здоров'я, за своє ментальне здоров'я. Якщо ти себе не любиш, то і людям з тобою поряд не дуже. То якщо ти з собою не можеш знайти спільну мову, як ти можеш знайти спільну мову з іншими? Вам більше шкода вбивати людей чи тварин? Я нікого не вбиваю. Ворога знищують. Вони не люди, а тварин вбивати не можна. Тварини хороші, особливо котики. У вас був кіт, Так. який загинув під час війни. Так. Після цього ви більше не плануєте заводити кота, напевно. У мене є коти. Є? Дружина завела. То вже пора дітей заводити. То пора. Плануєте? То. Чи відчуваєте ви себе щасливим зараз? Що ми вкладаємо в слово щасливе? Що ви вкладаєте в слово щастя? Це гармонія. Це гармонія. Щастя – це апофеоз самодостатності. Коли ніщо не здатне вплинути на твій внутрішній стан, якщо ти сам цього не дозволиш. Це пік зрілості. Це кульмінація власної особистості. Тобто це безкінечний шлях. Тому, оскільки це шлях безкінечний, то цього щастя я не досяг. Але я на цьому шляху. І мене це задовольняє. Про що ви мрієте, окрім перемоги? Мрію? Я не знаю. Я про це не міркував. Ну, якщо зараз задуматись. Я сильно мрію хочеться. бути щасливим. Отак. Але ви сказали, що це недосяжно. Саме так. Мрія і має бути недосяжною. Тому що досягнення мети призводить до смутку. Бо процес закінчений. Що Але- робити далі? Казала Ліна Костенко, кожен фініш – це, по суті, старт. Так. Тому мрія має бути максимально недосяжною, щоб весь час рухатись в тому напрямку. Яка б ціль не була досягнута, це лише одна із багатьох цілей, які будуть на шляху до щастя. Я вам дуже дякую. Ви вже сказали, що я 2 роки хотіла записати це інтерв'ю. Я вам ніколи не казала, чому. Мені дуже близький ваш підхід до життя. Це боротьба. Ви все життя, мені здається, боретесь, починаючи з дитинства, коли знову ж таки вам треба було повстати за себе перед дідом, в школі, в армії. Коли ви йшли на свої походи, і у вас було запалення меніска, але ви не зупинялися і продовжували йти. І зараз ви не зупиняєтеся і робите ці зміни, які здаються, напевно, неможливими. Мені здається, що для таких людей найстрашніше – це перестати боротися. Тому я хочу вам побажати, щоб ця боротьба приносила вам якомога більше перемог, а там, де були поразки, це був ваш не останній бій. Дякую. Щиро вдячний. От ви мене гарно розвели на розмови про... А що залишилось поза кадром? Цю частину розмови можна переглянути, ставши спонсором каналу. Для цього потрібно натиснути кнопочку «Спонсорувати» внизу під цим відео,
або перейти за цим QR-кодом, який ви бачите на екрані, чи за посиланням в описі під цим відео.